Пане Іване, розкажіть про садочок, скільки діток навчається, які є проблеми, які позитиви? На сьогоднішній день у нас спискових дітей є 135. Але так як зараз іде оздоровчий період, літній період, батьки мають право на 75 днів взяти відпустку дітям по оздоровленню. Так що деякі батьки написали заяви, що хто хоче оздоровити вдома, хто поїхати в санаторій. Так як в школі канікули, батьки собі вирішили, декілька дітей там взяли на літо. Я так розумію, що дошкільнят в селі набагато більше, ніж може розмістити садочок, так? Так. Скільки груп у садочку? В садочку 5 груп, 5 вікових груп, одна ясельна і 4 дошкільного віку. Навіть ясельна є? Так, зовсім ясельна маленькі. Це від 2 рочків у нас. Які є позитиви? Як працюєте з дітьми? Що? Може, на чомусь акцентуєте? Позитив, я вважаю, в тому це вже позитив, що діти відвідують заклад, тому що діти в закладі мають змогу і навчатися, дружити, навчилися дружити в колективі, співпрацювати, дотримуються режиму дня, а також виконують програму «Підготовка до школи». У нас іде старша група, має свою програму «Впевнений старт», з яку діти виконують, і можу сказати, що 95% дітей готові йти в школу завдяки закладу. Ну і, звичайно, за допомогою батьків. Батьки також беруть активну участь у житті дітей. Сільський голова розповідав, що садочку конче необхідна заміна опалення. Додатковий котел. Так, додатковий котел, тому що так, як зараз... Заміна опалення нове. Так. У нас все опалення нове, у нас недавно, це десь 7 років тому, відкрили котель, провели парове опалення, нові батареї, труби, у нас все нове. Але котельні треба поміняти, ми хотіли би, додатковий котел на дровах, тому що так. Угу.